Не прийнявши цей закон, ми ставимо хрест на всій судовій реформі, ми ставимо хрест на змінах до Конституції в частині проведення конкурсу до нового Верховного Суду, в частині ліквідації чотирьохрівневої системи судів, ліквідації вищих спеціалізованих судів. Сьогодні це є ключовий момент, і сьогодні кожен народний депутат має визначитись, він за те, щоб країна мала чесні і справедливі суди, чи він за те, щоб залишити стару корумповану систему, сформовані ще за часів режиму Януковича. Дозвольте декілька технологічних моментів. Звучало про те, що недосконало з процесуальної точки зору є внесення змін до чотирьох процесуальних кодексів одним законом. Дійсно, є невеличкі питання з цього приводу, але погляньте на іншу сторону. Уявимо ситуацію, де ми маємо прийняти чотири різних законопроекти. І не факт, що всі вони будуть прийняті одномоментно. Що ми матимемо тоді в результаті? Ми матимемо два кодекси, які почали працювати, а два, яких не почали. Це означатиме, що частина Верховного суду, дві палати, наприклад, отримали можливість працювати, а дві – ні. І це ми говоримо виключно популярною мовою, мовою юридичною. Це поставить легітимність нового Верховного суду, легітимність його створення, заснування, початку роботи і однозначно його рішень підставить під величезний сумнів. Тому, на жаль, іншого варіанту, як приймати ці законопроекти, зміни до кодексів одним законом, на жаль, не існує, бо це надзвичайно високі ризики. Тому комітет і юридичне управління запропонувало процедуру, яка дозволить чітко встановити, які зміни, до яких кодексів ми вносимо, яким розділом. І ми таким чином до другого читання абсолютно свідомо і абсолютно в рамках законодавства сформуємо чіткі зміни до процесуальних кодексів, які дозволять запустити новий Верховний суд, ліквідувати вищі спеціалізовані суди і запустити реформу до апеляційних судів.